Отже, сьогодні до нас завітали Віталій Майцюк, військовий диригент. Марина Васильєва, режисерка заходу. І Марина Савченка, помічниця організаторки цього заходу. Про організатора заходу ми ще поговоримо, так? Кажемо вам доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Ми почали з цим таким питанням. Згадайте, будь ласка, ваші спогади, відчуття під час Майдану, коли відбувалося не тільки в Києві, можливо, в Миколаєві, можливо, ви були учасниками навіть. Я особисто за себе учасницею не була, але все ж таки відчуття хвилюючі, тому що хвилювалися, що в подальшому буде з нашою країною, хвилювалися за тих громадян, які були на Майдані і на Миколаївському, і на Київському. І дуже тяжко, мабуть, навіть згадувати цей весь період, тому що досить тяжкий він для нашої країни. І, на жаль, дуже багато громадян ми втратили, тих синів і дочок нашої країни, які б, можливо, зараз, якщо б були живі, то допомагали їй розвиватися більш швидше та більш продуктивніше. А ми знаємо, що багато людей з тих, хто був активним учасником Майдану, потім були також серед числа перших добровольців на війні на Донбасі. Тих подій, що відбуваються, продовжують відбуватися, на жаль, і зараз, так? А ми знаємо, що сьогодні буде відбуватися захід під назвою «Армія з народом». Розкажіть про нього детальніше, де це все буде, що це буде. І о котрі, звісно ж. Так, як Вікторія Вікторівна Москаленко, голова Миколаївської обласної ради, вона також була учасницею Майдана і Київського, і Миколаївського, тому вона, мабуть, із середини відчула саме на собі, на своїх друзях, на своїй родині ту ситуацію, яка відбувалася на той момент там. І тому не із розповіді когось іншого, вона це знає, а знає особисто, і дуже болюче, навіть зараз вона це все переживає. Тому завдяки Марині Васильєвій та нашому військовому оркестру був створений таке дітище, як військово-патріотичний захід «Армія з народом». Вікторія Вікторівна всячески підтримує його цей захід, і на протязі місяця захід був опрацьований, допрацьований, можливо, в якихось моментах. Сьогодні він буде відбуватися о 15:00 в сесійній залі Миколаївської обласної ради. Всі вхід вільний, тому Вікторія Вікторівна запрошує всіх бажаючих, хто був причетний до Майдану Миколаївського, до Майдану Київського, сім'ї загиблих, тобто чоловіки та хлопці, які зараз в АТО, які були в АТО, які були на Майдані. Тобто сьогодні серед запрошених будуть такі люди, які виступлять особисто зі сцени та розкажуть свою історію, тому що дійсно на Майдані, мабуть, у кожного вона була своя. Кожен йшов з якимись своїми думками, хтось йшов, щоб покращити життя в подальшому своїм дітям, але мета, що всіх була одна, щоб наша Україна залишилася вільною. Марина, розкажіть, будь ласка, про ціль цього заходу, власне, з режисерської точки зору. Знаєте, по-перше, хочеться подякувати Вікторії Вікторівні Москаленко за те, що вона підтримує цей проєкт. Адже проєкт військово-патріотичний, і він направлений на підняття національно-патріотичного духу нашого населення і на формування позитивного іміджу воїна-захисника України. Це сьогодні дуже і дуже важливо. І чим більше буде сьогодні таких заходів, тим краще. І чим більше закладів і культури і освіти доєднаються до цього проєкту, чи створять свої такі проєкти, то воно буде краще для нашого суспільства. А треба сказати, що до цього заходу доєдналися представники різних закладів культури і освіти, але це окремі виконавці-солісти, артисти. Ми всі об'єдналися навколо ідеї наших військових, а точніше диригента військового оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади Віталія Майцюка. Це саме його ідея створити такий проєкт. Проєкт не просто концертний. Ми звикли до концертної форми роботи, коли збираються вокалісти, розучуються якісь. Це трішки інша форма. Так, це трішки інша і трішки простіша форма спілкування із глядачем в першу чергу. А Віталій Андрійович запропонував зробити виставу-концерт, щоб був якийсь сюжет, який буде хвилювати, у якому будуть окремі персонажі, які будуть спілкуватися між собою, і щоб не тільки виконання пісень військово-патріотичних тримала увагу глядача, а ще й інтрига сюжету. Неможливо сказати, що інтрига така, що як у детективі, знаєте, що дивитися, і там цікаво, що далі. У нас трохи проєкт, розумієте, іншого настрою, іншої атмосфери. Проєкт
для людей і проєкт про війну, про військових, про проблеми нашого суспільства, які стосуються саме цього напряму. Тому, вибачте, за жанром, звісно, не комедія. Є мати, яка проводжає у мирний час сина у армію. Є ситуація, коли починається війна. Більш того, у нас є відео, яке демонструється на, в даній ситуації у сесійній залі обласної ради. Воно буде демонструватися на трьох екранах. Це відео створене виключно спеціально для проєкту. Половина десь цих кадрів – це кадри наші миколаївські, там наші миколаївські військові, наші хлопці, наші матері. Тобто люди, які будуть сидіти в залі, вони відчують, що це про нас, це про миколаївців. Це історична драма, нас. Так? Тобто, так. Питання, але мабуть... переходимо, я, вибачте, завершу, що все ж таки головна думка цього проєкту, що армія з народом. Армія у нас сильна, армія нас підтримує і армія нас захищає. І це у нас майже фінальна крапка у нашому заході. Ми співаємо всі разом, усі солісти, які вдягнені у військову форму. Тобто це спеціальний такий режисерський хід, коли військовий оркестр у нас у парадній, але чорній формі. Так, щоб думаю, що було стримано. Якраз про деталі військового оркестру нам якраз краще розповісти. Якщо можна, одна-дві хвилини. Це тематичний захід, ми присвячуємо всім і велика шана тим героям, які є, які є нащадками запорізьких козаків, які зараз боронять нашу державу, і воїни, і ті і перші, кажуть, прості мешканці, які, скажімо, неосторонь стояли тих подій, які відбувалися, і вони дійсно герої, герої серед нас, які захищали в період потім виход з Криму військових моряків, які також знаходяться в полоні, і в інші військовополонені, які знаходяться в полоні в Російській Федерації. Цей захід об'єднує тих, хто, скажуть, не байдужий до України, не байдужий до тих героїв під час певних поколінь. Допустимо, цей захід присвячений героям Небесної Сотні. 14 березня буде захід День добровольця. Також ті добровольці, які перші стали на захист України. Це перші, скажімо, цей захід присвячений героям Небесної Сотні. Ті перші люди, свідомі, які відстояли європейське майбутнє за європейські цінності. І вони в перший час... Вибачте, ми зробимо окремо до 14-го. Ми ще з вами впевнений поспілкуємось. Дякуємо, що завітали. Давайте коротенько нагадаємо, що захід відбудеться сьогодні о 15:00 в сесійній залі обласної державної адміністрації. Дякую, що завітали, дякую, що робите такі заходи, дякую, що піднімаєте імідж, рейтинг армії. Так, дякуємо вам за все.